Міжнародний олімпійський комітет рекомендував міжнародним федераціям допустити представників Росії та Білорусі до змагань. Саме таке рішення було ухвалено за підсумками засідання Генеральної асамблеї. Попри тиск з боку України та країн-партнерів, представники РФ та Білорусі зможуть виступати на кваліфікаційних змаганнях до Олімпіади. Але за певних умов. Чому МОК ухвалив таке рішення та що Україні робити далі? Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів президент НОК, міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Зараз на прямому зв'язку вже міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Розпитаємо його докладніше. Доброго ранку, пане міністре, дякуємо, що долучилися. Хотілося б почути вашу оцінку. Ось цих, наголошую, ще не рішення, а поки що рекомендації МОКу, правильно? От співвітчизниця пана Баха, німецька міністерка Фезер, наприклад, назвала їх доволі жорстко, навіть ляпасом для українських спортсменів. Ваша думка? Ми стояли на тому, щоб їх не було. І весь рік під час війни і під час того, коли з грудня місяця Міжнародний олімпійський комітет Томас Бах розпочав дискусію щодо повернення російських і білоруських спортсменів. Ми робили, ми закликали, я зустрічався, ми писали, у нас тільки є дипломатична робота. І дякуючи всім, і президенту, і міністру закордонних справ, і всім моїм колегам, і всі ті, хто доклалися, тому що ви ж бачили, що скільки спортсменів теж виступали проти, і федерації співпрацювали зі своїми федераціями, тому що потрібно зрозуміти, я вже це розказував, що зараз на рівні міжнародних федерацій будуть приймати окремі рішення. Так як вже є федерації, які, наприклад, вже допустили російських і білоруських спортсменів, такі як фехтування і бокс, там, де є керівниками федерації, очільники федерації є росіянинами. І є федерація, наприклад, легкої атлетики, де є поважна людина з Великої Британії, Стів Коу, Себастьян Коу, який вже прийняли рішення не допускати російських і білоруських спортсменів. Федерація хокею, федерація керлінгу. І те, що зараз вчора виступав пан Бах і сказав, що це буде вже рішення від федерації, але коли рішення буде від федерації, за певними критеріями вони повинні допускати чи не допускати тих чи інших спортсменів. Тому рішення для нас є таким, яке було, неприпустимо, але воно є, і нам потрібно зараз далі працювати, далі рухатись зараз. Щоб наші всі федерації зверталися до своїх міжнародних федерацій і писали конкретні умови, де є військовослужбовці або правоохоронці. Ну, тобто, знаєте, за цими критеріями вже потрібно працювати, вони є, і будемо далі рухатись, щоб їх і надалі не допустили до Олімпійських ігор. От ви, власне, заторкнули цей пункт про непричетність спортсменів до армії країн-агресорок. Чи я правильно розумію, що це новація, власне, яка має ускладнити росіянам і білорусам життя, бо там чимало атлетів мають різні військові звання. І чи легко, на вашу думку, буде обійти їм ці обмеження? Ви ж розумієте, що ці рекомендації дані, тому що ми працювали, ми писали листи, я звертався особисто до президента Томаса Баха, до виконкому, до всіх президентів НОКу, до всіх членів МОКу, що вони практично, багато з них, там 70% є військовослужбовцями, вони на контрактах, вони отримують заробітну платню. І нас почули, це не просто так, це взялося і вони написали це в критеріях. Вони почули нас і написали в цих критеріях те ж саме, що якщо вони є військовослужбовцями, то вони не мають права брати участь у міжнародних змаганнях. Тому зараз нам потрібно, у нас є такі вже дані. Сьогодні я буду вже збирати виконкому Національного олімпійського комітету. І завтра я хочу зібратися разом з президентами федерації, щоб вони теж включалися в цю роботу, що їм потрібно на своєму рівні писати листи з даними, хто є військовослужбовцями, хто є на контрактах. Тому що ми напротязі цього року збирали ці дані, і ми вже не перший раз обговорювали з президентами федерації, щоб у кожного були такі всі прізвища і дані, хто на яких контрактах, хто де що зробив, де хто висловився. Тому зараз вже ж в рекомендаціях теж саме є, що ті, хто є, висловлюють за війну, то вони теж підпадають про те, що вони не мають права приймати участь у змаганнях. Тому, знаєте, боротьба триває. Перший етап вже пройшов. МОК оголосив свій намір допустити чи не допустити кожної федерації. Зараз потрібно нам надалі діяти і йти вперед.
Дякую вам. Пане міністре, поки ми розмовляли, до нашої студії вже долучилися Євген Плінський, Наталія Островська, мої колеги із ТСН. Колеги, чи маєте ви, можливо, теж запитання до пана міністра? Хочеться розпитати, вітаємо вас, пане Вадиме, в ефірі марафону. Хочеться запитати, чи може бути оце рішення, яким дозволили прийняти участь цим спортсменам в тому вигляді, в якому їх долучили, чи зможуть вони проходити кваліфікацію відбору до Олімпійських ігор, тому що деякі фахівці спорту, вони бояться того, що саме зараз винести рішення про заборону, воно і не потрібно Міжнародному олімпійському комітету про заборону або про долучення. Головним завданням росіян було потрапити до кваліфікаційного відбору, а вже потім, ближче до Олімпійських ігор, МОК може вийти заявою, що, ну, бачите, вони ж одібрались на Олімпіаду, тому давайте дозволимо їм вже прийняти участь. Може бути така гра вдовгу в цій історії? Женя, дякую вам за запитання. Я чекав від вас, особисто від вас, тому що я знаю, що ви цікавитесь спортом, і ви розумієте, що відбувається в спортивному світі на сьогоднішній день. Ви знаєте, це дуже складне питання. Ми знаємо всі, що ми працювали на те, щоб їх не було. І це крапка. З перших днів війни. Але, на жаль, ви вже чули і заяву міністрів влітку, коли я ще не підписав, коли вже міністри Європи писали, підписували лист, щоб їх допустили за певними критеріями. І коли я брав участь у всіх нарадах під головуванням президента Томаса Баха з міжнародними олімпійськими комітетами, практично 150 країн, я вам навожу приклад, 150 країн, вони висловлюють за те, щоб їх повернути, взагалі повернути під нейтральним прапором, але повернути. І ми вже боролися за те, щоб їх не було, але щоб ми писали ці листи, щоб їх не допускали там, що вони військовослужбовці, що вони підтримують агресію. І зараз те, що ви сказали, те, що ви наголошуєте, це є можливо скрити такі умови, щоб потім сказати, що ви бачите, вони вже відібрались. Але президент Баф чітко вже вчора наголосив, що якщо вони пройдуть кваліфікацію на Олімпійські ігри, це все ще не буде вирішальне рішення, щоб поїхати на Олімпійські ігри. Окреме рішення ми будемо приймати по Олімпійським іграм. Тому зараз я вже ще сказав, що нам потрібно надалі працювати по цим критеріям, по далі писати, звертатися до федерації, до президента Томаса Баха, де ми будемо знати правду, що хто що замовчує Росію. Тому що ми бачимо, що вчора в пабліках вже і президент Російського олімпійського комітету Позняков, він вже сказав, що це дуже ганебне рішення по відношенню до російських спортсменів, що команд взагалі не допускають, і по військовослужбовцям. Тобто в них вже в пабліках йде те, що все ганебне рішення, вони теж будуть там звертатись і те, що робити. Але ми бачимо, що вони не задоволені. Ми не задоволені тим, що їх допустили. Вони не задоволені, тому що реально жорсткі критерії по відбору російських спортсменів на змагання. Тому все це не закінчено, нам потрібно рухатись і робити свою справу. Пане міністре, наостанок коротке уточнення. Коли буде, власне, ось це остаточне рішення саме по Олімпіадах і, зокрема, по Паризькій, вже от крапка, коли буде поставлена? І чи розглядає Україна якусь можливість от радикальних заходів, я не знаю, наприклад, бойкоту загалом Олімпіади, і за яких умов? Це рішення, коли буде визначено, ми ще не знаємо. Вчора президент Бах не оголосив про це рішення. Що стосовно бойкоту Олімпійських ігор, я вже багато разів казав, що це буде крайній захід, крайнє рішення, яке ми будемо приймати. Я поважаю кожного спортсмена, я поважаю кожного тренера, кожну федерацію. Кожен спортсмен і федерація повинні визначити, що, як вони будуть працювати зараз. Вони будуть приймати участь, вони будуть приймати участь. Потім я хочу зазначити, що багато спортсменів висловлюються, що вони проти участі у змаганнях, де будуть приймати російські спортсмени. Багато спортсменів висловлюються, що вони хочуть приймати участь і мати ліцензію, виграти ліцензію, отримати ліцензію і поїхати на Олімпійські ігри. Знаєте, це дуже складне рішення, але ми потім його будемо разом приймати. Це буде окреме рішення кожного спортсмена, кожної федерації. Але буде політичне рішення, яке ми зараз потім вже будемо визначатись. Дякую вам за ці роз'яснення. Міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт був на зв'язку зі студією ТСН. Також про те, що означає рішення МОКу, ми запитали у спортивного оглядача «Укрінформу» Віталія Ткачука.
Рішення НОК рекомендувати міжнародним федераціям допустити росіян до міжнародних змагань варто сприймати лише як перехідний етап. Що мається на увазі? МОК нібито досяг однієї з своїх основних цілей, і він проштовхнув представників Росії і Білорусі до змагань, але є нюанс. Фактично, жодна зі сторін не залишилась задоволеною. Українці, септоми, які виступали за повний бан представників Росії і Білорусі на усіх змаганнях, особливо міжнародного рівня, залишились незадоволеними. Росіяни отримали низку пунктів, на які, на жаль, російські і білоруські спортсмени не відповідають. Що мається на увазі? МОК допустив до змагань росіян і білорусів, це не Олімпіада, важливо пам'ятати. Але до міжнародних змагань не допускаються ті, хто підтримує війну. Атлети з цих двох країн будуть виступати без символіки будь-якої, без національних гімнів і так далі. І найголовніше для нас, що всі військовослужбовці Росії виступати не зможуть. А ми знаємо, що близько 70% всієї збірної Росії – це представники ЦСКА – Центрального спортивного клубу армії при Міноборони РФ. Що зараз варто робити? Перш за все, необхідно чинити тиск на міжнародні федерації, тиск на Міжнародний олімпійський комітет. Потрібен осуд від усіх структур, від найвищого державно-політичного керівництва України, від українських спортсменів, зокрема олімпійських чемпіонів, з метою знову ж таки, прибрати росіян і білорусів від міжнародних змагань. І це може спрацювати, адже, як я зауважив раніше, цим рішенням фактично залишилися незадоволені всі. Якщо ми не проявимо достатньо стійкості, достатньо рішучості, то вже найближчим часом будемо спостерігати росіян на Олімпіаді. Чому так? Тому що на міжнародних змаганнях вони матимуть змогу, росіяни і білоруси, матимуть змогу здобути олімпійські ліцензії. А потім уже тільки Олімпіада, і МОК зможе використати цей факт як ще один аргумент для того, аби проштовхнути представників країни-терориста до міжнародних змагань. Тому єднаємося і сподіваємося, що разом ми зможемо протистояти цій загрозі на спортивному фронті.